Біля ікони Матері Божої Святогірської вклонились і попросили кращої долі для країни і своїх рідних вже тисячі українців. Настала черга і Бердичева. Сотні вірян Свято-Миколаївського собору зустрічають святиню на в'їзді у місто, звідки прямують хресним ходом його вулицями до храму. Цю ікону привезли сюди із сходу України, а саме із Свято-Успенської Святогірської лаври у рамках загальноукраїнського хресного ходу. Його організовано на честь святкування річниці хрещення Київської Русі і Дня пам'яті святого рівноапостольного великого князя Володимира. Хресний хід супроводжує близько 50 священників. Чому люди поспішають до ікони? Валентина – матір десантника, учасника АТО, Константина Султан-Багомаєва каже, молитва матерів перед цією іконою – це обов'язок перед дітьми та країною сьогодні. Тому знайти час, аби прийти до ікони, варто. Варто знайти час, тому що велика духовна сила, велика підтримка відчувається, тому що найсильніша на світі – це материнська молитва, яка з дна моря піднімає, з пазурів смерті вириває. І тому сьогодні наш материнський обов'язок – не забувати про ці пріоритети в житті, тому що духовність – це теж велика сила, а для нас, матерів, це зброя. У 1922 році під час хресного ходу з іконою Матері Божої Святогірської були убиті двоє ієромонахів та один ієродиякон, які її несли. Ікона лишилась стояти у калюжі крові священників. Згодом у 92 році добрі люди її повернули у Святогірську лавру. Священники розповідають, у 1914 році Божа Матір зі святою Анною явилась матушці Наталі Паніровській, яка жила за 10 кілометрів від лаври. Декілька годин вони розказували, як треба молитися перед іконою, адже поряд з нею завжди є архістратих Михаїл, який молиться за рід людський. Із 20 століття ікона стала відома чудесними зціленнями біля неї. Родился мальчик со сросшимися ручками от локти до кисти, они у него были сросшиеся. Вот. И мать пришла в такое отчаяние от этого, что даже думала его утопить. Ночью явилась Божья Матерь, сказала, чтобы она пришла в нашу Святогорскую лавру, помолилась перед нашей иконой. Во время молебна ребенок затих, до этого он непрестанно плакал. Когда его принесли домой, распеленали, то оказалось, что ручки у него разросшиеся. Священник розповідає, біля святині були сотні чудес зцілення від раку останньої стадії та безпліддя. Заввишки ікона 1,5 метри і метр у ширину. У хресний хід вирушила копія ікони. Оригінал постійно знаходиться у Свято-Успенській Святогірській лаврі. Копія ікони не вперше бере участь у хресних ходах України. Не всі можуть поїхати в нашу местность, которая находится недалеко от линии фронта, то икона Божьей Матери ездит по разным регионам. Вот. Все регионы, конечно, охватить мы не можем с нашей чудотворной иконой, но по благословению священноначальника были в Винницкой епархии, в Шепетовской, сейчас вот приехали в Житомирскую епархию. Это покровителька східних регионов и взагалі покровителька всеукраїнська, тому що Україна – це під покровом Матері Божої, така держава, яка спасається молитвами про чисту водицю нашої Богородиці. У кінці липня ця та інші чудотворні ікони у столиці України візьмуть участь у традиційному молебні на Володимирській гірці. Після молитви на честь Дня хрещення Русі святині пронесуть хресним ходом у Свято-Успенську Києво-Печерську лавру, де розпочнеться святкове всенічне бдіння і урочиста божественна літургія. Пересічні громадяни мають змогу перед святинею виблагати у Бога ласки та миру. Більшість із них просить про закінчення воєнних дій в Україні. Перше, мир у нашій країні дуже, щоб був мир, злагода і любов. А для своїх рідних, як і для всіх, прошу здоров'я, щастя, благополуччя. З Бердичева ікона прямує у Житомир, де пробуде до 22 липня.